Слава Україні, пане Дмитрі, вітаю вас в ефірі Львів Медіа. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Давайте одразу почнемо з двох масштабних повітряних тривог, атак, які сьогодні зранку розбудили українців. Повітряні сили повідомляють, що знищено 36 крилатих ракет повітряного базування. Насправді таких масштабних повітряних атак по всій Україні не було давно вже, що стосується ракет. Як ви думаєте, що ощупує зараз ворог і яку ви бачите тактику цих атак? Героям слава, дякую за запрошення. Давайте говорити про те, що ворог використовує комбіновану тактику нанесення ударів. Йдеться про використання безпілотних літальних апаратів і крилаті ракети різного типу базування. Мовиться про так званий зірковий характер нанесення ударів. Це коли запуски ракет відбуваються з декількох місць по різних траєкторіях з метою унеможливлення їх нейтралізації системами українського ППО. Хвильовий характер нанесення ударів мають на меті в першу чергу ослабити українське ППО. Спочатку йде хвиля безпілотників, які виявляють місця зосередження українського ППО, потім вже працюють відповідно крилаті ракети як по системах ППО, так і по виявлених об'єктах. Мовиться про, скажімо, ті цілі, які були виявлені шляхом агентурної технічної розвідки. Це інфраструктурні об'єкти, об'єкти військової інфраструктури і, в першу чергу, енергетичного комплексу. Давайте говорити про те, що, на жаль, змушений констатувати, що кількість ракетних обстрілів з початком опалювального сезону вона буде збільшена. Бо саме тактика терору, а в російській військовій доктрині чітко зазначено, що нанесення ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, в першу чергу енергетики, є так званим примусом до миру противної сторони. Тобто будуть використовувати знов таки тактику терора проти цивільного населення і відповідно блокування можливості української енергетичної системи, української економіки в цілому. Попередні всі інформації офіційних осіб, в тому числі ГУР-МОУ, про те, що у російської сторони брак засобів ураження, в тому числі крилатих ракет, на жаль, виявилося, скажімо так, інформація, яка не відповідає дійсності. Наразі змушено констатувати, що Російська Федерація, за оцінками західних розвідок, відновила виробничий цикл крилатих ракет, в тому числі використовуючи тактику обходу санкцій через країни третього світу, тобто так званий сірий імпорт тих компонентів, які необхідні для виробництва крилатих ракет. Але менше з тим, давайте і говорити про кількість збитих крилатих ракет і безпілотників. А це пряме свідчення того, що можливості української системи ППО вони значно зросли. Останні підсумки Рамштайну – це в першу чергу рішення про подальшу передачу українській стороні систем ППО. І відповідно ракет до вже існуючих систем ППО і самих систем ППО. Тобто країни Заходу чітко усвідомлюють ті загрози, які стоять перед українською стороною саме напередодні опалювального сезону. Ви вже згадали про Рамштайн. Хочу запитатися у вас вашої експертної думки. На Рамштайні був присутній новий міністр оборони України Рустем Умєров. Це його був перший Рамштайн. Поїхав він туди, коли змінилися всі заступники, були звільнені міністра оборони. Як ви вважаєте, чи справився пан Умєров і як ви взагалі оцінюєте цей Рамштайн? Давайте говорити про те, що цей Рамштайн проходив на тлі кадрових змін в системі Міністерства оборони України. Нагадаю, не випадково після добровільної відставки міністра оборони Резнікова прозвучала досить різка заява з боку наших західних партнерів, зокрема президента Литви Наусєди, який сказав про те, що військово-технічна співпраця з нашою країною напряму залежала від наявності сірих корупційних схем в системі матеріально-технічного забезпечення Міністерства оборони України. Це був холодний душ для української сторони. Тому не випадково напередодні Рамштайну Міністерство оборони України приймає безпрецедентне рішення про звільнення всіх ключових заступників. Тобто західній стороні показали процес очищення Міністерства оборони і відновлення довіри, в першу чергу, з боку українського суспільства, відповідно, наших західних партнерів.
Мовиться про те, що змушено констатувати той факт, що попередньому міністру вдалося неможливе дискредитувати саму ідею цивільного контролю з боку українського суспільства і українського парламенту за діяльністю Міністерства оборони. Нагадаю, це надважлива передумова вступу України в НАТО, наявність цивільної компоненти в моменті контролю за схемами матеріально-технічного забезпечення Міністерства оборони. Натомість те, що у нас виявилося, непрозорі схеми, які завдали відповідно можливих збитків українському бюджету на декілька десятків мільярдів гривень. Це не постачання Збройним силам України військової техніки і спорядження по контрактах, які були вже оплачені. Плюс була дискредитована сама ідея парламентського контролю, коли за повідомленням ЗМІ виявилося, що найближче оточення членів парламентського комітету з нацбезпеки і оборони виявилося дотичними до корупційних схем в системі матеріально-технічного забезпечення Міністерства оборони. Менше з тим, давайте про позитив. Після кадрових змін вже до Рамштайну західні партнери чітко дали зрозуміти. Ми побачили і почули певні кроки з боку української сторони щодо очищення системи Міністерства оборони. І що ми маємо у підсумку? Німеччина заявила про передачу чергового етапу траншу військово-технічної допомоги на 400 мільйонів. Данія заявила про можливість додаткової передачі українській стороні 45 танків, 30 «Леопард», 15 Т-72, додатково до кількості 100 «Леопардів», які були проанонсовані раніше. До речі, варто і говорити, що після звільнення Резнікова розблокувався характер постачання раніше, скажімо, проанонсованих 100 «Леопардів». Перші 10 вже прибули в Україну. Крім того, варто говорити про надання військово-технічної допомоги з боку Балтійських країн і, відповідно, заяви, головне, президента Сполучених Штатів вже після проведення Рамштайну, що Україна отримає чудовий подарунок, мовиться про розширений характер військово-технічної співпраці, черговий пакет допомоги. Варто говорити про те, що ще до проведення Рамштайну Сполучені Штати Америки виділили нам військово-технічної допомоги на рекордну суму, мовиться про одночасне виділення, це приблизно до 2 мільярдів доларів. Ну, чи ще має бути зустріч двох президентів, Байдена і Зеленського? Зараз Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Нью-Йорку. І як ви думаєте, тому що зазвичай, коли зустрічаються лідери двох країн, то відбуваються якісь дуже гучні заяви або дуже гучна допомога Україні. Що може заявити Байден, яку допомогу може нам ще надати? Ну, давайте не забігати наперед, бо питання військово-технічної допомоги, на мої переконання, має вирішуватись виключно в тиші кабінетів, а не в ефірах. Наведу, на жаль, такі негативні приклади. Ви пам'ятаєте заяву президента Зеленського про можливість передачі Швеції винищувачів Гріпен, яка була проанонсована в українських і світових ЗМІ. Буквально за декілька днів після цього прем'єр-міністр Швеції заявляє про те, що передача неможлива, бо наразі у шведської сторони немає необхідної кількості, відповідно, обороноздатність самої країни потребує наявності цих гріпенів на озброєнні власних збройних сил. Це наочний приклад, власне, таких, скажімо так, завищених оцінок. Друге, давайте говорити про те, що формування громадської думки навколо Рамштайну. Ви пам'ятаєте, коли почали вкидатися тези про можливість передачі атакмсів по підсумках зустрічі в Рамштайні? Так от, чисельним експертам хотілося б зауважити, що питання передачі атакмсів – це прерогатива виключно президента Сполучених Штатів. І ці подібні питання не вирішуються в рамках координаційної зустрічі в форматі Рамштайн. Подивимося за перебігом подій Сполучених Штатів і підсумка зустрічі. Давайте не давати завищених оцінок українському суспільству, щоб потім, скажімо так, не виглядати, як мінімум, незрозуміло. Я не виключаю розширеного характеру співпраці. Тим більше, що основні сигнали політичні ще до зустрічі прозвучали. Саліван сказав про те, що так, війна продовжиться ще й в наступному році, але давайте говорити про те, що це в першу чергу сигнал Російської Федерації. Про те, що Сполучені Штати не припинять військово-технічної співпраці
з Україною, не зважаючи на початок президентських перегонів в Сполучених Штатах. Це основне. Те, на що розраховували москалі, що Трамп прийде, порядок наведе. Відповідно, що характер військово-технічної співпраці з нашою країною буде знижений на рівень. Ні. Чітко було заявлено. Україна не залишиться сам на сам з відповідно ворога. І головне, давайте, скажімо так, проанонсуємо ті заяви, які звучали щодо можливості надання Україні статусу стратегічного партнера поза блоком НАТО. Тобто відпрацьовуються механізми, коли Україна не є членом НАТО, але згідно зі світового досвіду, а зокрема і американо-ізраїльського, це дає, оцей статус дає розширені можливості в моменті планування на десятиліття характеру військово-технічної допомоги. Останній договір, який був укладений між Сполученими Штатами і Ізраїлем, передбачає постачання військово-технічної допомоги протягом 10 років на суму більше 30 мільярдів. Оце показово. Тобто нам дають чітко зрозуміти, що ми підемо з вами ізраїльським досвідом. Я хотіла у вас уточнити ситуацію, тому що ви, напевно, в курсі про те, що польські України відносини зараз зайшли такий, можна сказати, в гостру фазу. Все пов'язано з перевезенням української сільськогосподарської продукції через територію Польщі. І вчорашня заява прем'єр-міністра Польщі про те, що припиняє Польща допомагати Україні з озброєнням. Багато хто називає, що це відповідь саме на оці зернову, так би мовити, зерно розбрату, так, яке посварило українську та польську сторону. Але я хочу у вас, як військового експерта, запитати, наскільки польська підтримка в питанні озброєння для нас важлива? Чи буде це відчутно? Давайте говорити про саме військовий характер. Польща поставила з моменту широкомасштабного вторгнення Російської Федерації військово-технічної допомоги Україні на суму приблизно 3 мільярди доларів. Поводиться серйозна допомога. Причому мовиться про передові технології, це САУКРА польського виробництва і відповідно бронетехніка так само польського виробництва Росомаха. Плюс були поставлені те, що нам конче було необхідно. Літаки Міг-29. Так, це радянська ще техніка, але вона була модернізована, пройшла глибокий період модернізації. І кількість дозволила значно посилити можливості Збройних сил України. Тому цей скандал, він не грає на руки українській стороні. Це перше. Друге, Польща – це транзитний хаб. Так, вони не зможуть припинити можливості логістики країн НАТО в моменті постачання військового спорядження в Україну, але менше з тим давайте не забувати про те, що на території Польщі планується будівництво власне логістичних хабів щодо обслуговування літаків F-16, які будуть передані українській стороні в рамках авіаційної коаліції. Тому недолуга, як на мене, позиція уряду Шмигаля виходити і заявляти про припинення польського імпорту, фактично провокуючи розвиток цього скандалу в подальшому. Варто говорити про те, що великі питання до української МЗС. Мовиться про те, що в Польщі 15 числа, 15 жовтня пройдуть чергові вибори в парламент. Ми мали це враховувати те, що правляча коаліція ПІС, вона наразі втрачає симпатії виборців і відповідно основні конкуренти, а це громадянська позиція, асоціація, я перепрошую, в яку входить в тому числі і аграрна партія Польщі, вони якраз і використовують риторику захисту місцевого виробника, себто фермерів. І ми мали би навпаки підіграти правлячій коаліції в цьому моменті, бо вони змушені, я ще раз підкреслюю, президент Дуда змушений реагувати на симпатії виборців, заявляючи про те, що він буде захищати в першу чергу інтереси польських фермерів. Мовиться про те, що ми стали заручниками виборів, причому не тільки в Польщі, давайте подивимося, яка ще країна заявила про припинення українського експорту. Словаччина, де так само відбуваються позачергові вибори. Я перепрошую, українські дипломати взагалі спостерігають за ситуацією всіма країнами. Так само в Словаччині може прийти до влади колишній екс-прем'єр країни, який займає антиукраїнські позиції, які вже
використовує антиукраїнську риторику припинення будь-якої співпраці в військово-технічному плані з нашою країною. Дві країни ключові. Для чого ми створюємо, власне, подібні прецеденти? Навпаки, дати можливість політичним силам всередині цих країн прийти на виборах переможцями, щоб в подальшому розширити характер співпраці з нашою країною. Погодьтеся, і, скажімо так, порівняння Дуди з потопленником України, коли він порівняв, ну це говорить про те, що ситуація зайшла в так званий цейтнот. І поширювати конфлікт шляхом введення обмежень, як на мене, це недолуга тактика, відверта. А якщо я не помиляюся, то у нас були спільні заяви з польською владою про те, що на території Польщі буде будуватися завод по виробництву зброї, спільно україно-польський, польсько-український. На вашу думку, якщо конфлікт далі буде тривати, так, і дипломати не знайдуть у цієї дипломатичної мови, назвемо це так, то цьому виробництву, цьому будівництву цього заводу можна ставити крапку? Давайте називати речі своїми іменами. Так, останні заяви, які прозвучали з боку польського уряду. У нас немає грошей на військово-технічну співпрацю з Україною, ми переоснащуємо власне військо. Але на чому має грати українська сторона? Це на можливості реалізації Російської Федерації так званого Сувалського коридору. Себто вторгнення безпосередньо на територію Польщі і країн Балтії в моменті створення сухопутного коридору між територією Республіки Білорусь і Калінінградської області Російської Федерації. Протяжність цього коридору 100 кілометрів, ширина 60 кілометрів. Відповідна частина Польщі і Балтійських країн, в першу чергу Литви. Польщі це прекрасно розуміють можливості цих сценаріїв. Не випадково в польській пресі з'явилася інформація про те, що польська сторона розглядала сценарій залишення 40% своєї території внаслідок можливого удару з боку Російської Федерації. І тут полякам треба чітко пояснити. Удар в спину Україні, тій країні, яка фактично є вашим форпостом і гарантом безпеки, це постріл собі в ногу. Порахуйте ту, скажімо так, можливість збитки для польського бюджету внаслідок, скажімо так, блокування українського експорту і відповідно витрати на оборону країни. Це не співрозмірні цифри. Але про це мають говорити дипломати в тиші кабінетів, а не істеричними заявами, які створюють прецеденти небажані для України. Тобто у нас є важелі впливу. Якщо поляки розраховують, що буде повторення 20-го року, 20-го століття, чудо над Віслою, та його не буде. На цей раз це буде не перша кінна армія Будьонова і не війська Тухачевського, а мовиться про те, що це буде відповідно вже скажімо так, технологічний супротивник, з яким польською стороною прийдеться фактично рахуватися сам на сам. Бо у мене великі сумніви з приводу можливості задіяння 5-го пункту статуту НАТО про колективну безпеку. До речі, поляки це так само прекрасно розуміють. Тобто важелі для дипломатичного тиску і перемовин з української сторони більш ніж достатньо. Але ще раз наполягаю на тому, що незважаючи навіть на умови війни, українська сторона має захищати власні національні інтереси, в тому числі і в питаннях історичної пам'яті, яку, на жаль, поляки намагалися просунути якраз під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Це не дружні кроки з боку польської сторони. Так, якщо ми говоримо з одного про культуру, так, зараз на екрани вийшов повномасштабний фільм «Довбуш», там описані непрості відносини україно-польські. Польща дуже боляче на це відреагувала, так, навіть зараз в часі повномасштабної війни. Я ще раз підкреслюю, це питання виключно поляків. У нас власна культура і власна історія, у поляків своя культура і своя історія. І якщо ми хочемо далі мирно співіснувати, відповідно, перегорнули сторінку історії, враховуючи загальні зовнішні виклики, які стоять перед нашими країнами. Це мовиться про якраз агресію Російської Федерації. Форпостом, щоб російський чобіт не ступив на польську землю, якраз Україна. І не розуміти цього пихаті поляки не можуть.
Тут треба підсумувати, що варто залишити історію історикам, Абсолютно. І політику політикам. А політику політикам і не спекулювати на цих питаннях. Я хотіла у вас, як військового експерта, уточнити ситуацію стосовно тимчасово окупованого півострову Крим, тому що вночі нанесено масштабний вогневий удар по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. За даними джерела Цензорнет, у Службі безпеки на литовищі було щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Там же знаходилася база підготовки операторів БПЛА. Це ще одна успішна операція Служби безпеки України та військово-морських сил. Спочатку використовували безпілотники, а потім славнозвісні вже ракети «Нептун». Оці точкові, але, як ми бачимо, ефективні, скоріш за все, ураження військових об'єктів в Криму. Очевидно, можемо зробити висновок, що це вже підготовка до деокупації півострова. Питаюся у вас. Так, давайте говорити про те, що характер подібних ударів свідчить про те, що в класифікації НАТО це називається перший етап каскадного характеру наступальної операції, тобто деокупації Криму. Повторюється позитивний досвід деокупації Херсонської області. Я нагадаю, шановні телеглядачі, про що йде мова. Першим етапом деокупації Херсонської області було нанесення ураження по системам протиракетної, протиповітряної оборони противника і відповідно системам радіоелектронної боротьби. Після цього Збройні сили України взяли під свій тотальний контроль основні логістичні складові російських окупантів – це Антонівський міст і Гребля-Каховської ГЕС. Взявши їх під контроль і унеможлививши логістику, а це перекидання особового складу ВК і проведення ротацій, ми створили передумови для успішного характеру деокупації. Це до жесту доброї волі. Тому я не виключаю, що це є віддзеркаленням подій Херсонської області. Відповідно, наразі Збройні сили України створюють передумови для вже жесту доброї волі росіян з території окупованого Криму. Те, що відбувається в Криму, ураження Збройними силами України, давайте подивимося навіть до цієї ночі. Дві успішні операції щодо нейтралізації систем протиракетної протиповітряної оборони. Мовиться про знищення систем «Тріумф» С-400, аналогів яким, як завжди, немає. Вартість яких 1,2 мільярди доларів за одиницю, мовиться, за пусковий. Ми їх знищили 2, плюс системи РЕБа. Наразі ця ніч чимось знаменита і показова. Одночасний удар по всіх аеродромах на території окупованого Криму. Джанкой, Саки, Нефьодоровка, Севастополь та інші. Тобто одночасний, ешелонований, причому в 2 ешелони бились, як ви слушно зауважили, з використанням БПЛА і потім, відповідно, ракет «Нептун». Результати вже показали можливості української сторони. І я не виключаю, що найближчим часом після придушення систем протиракетної протиповітряної оборони доля Кримського мосту буде, скажімо так, досить сумнівна. А це основна логістична складова російських окупантів. І то ще треба відмітити, що напередодні також наші розвідники успішно уразили командний пункт Чорноморського флоту РФ біля Севастополя. І ми знаємо так, що минулого тижня ледь не щодня відмінусовували по одному військовому судну Російської Федерації. Тобто, окрім того, що ми нейтралізуємо ворога на суші, можна сказати, ми ще й убезпечуємо себе з моря, так? Так, абсолютно. Давайте згадаємо успішний характер нанесення ударів по судноремонтному заводу в Севастополі, де в сухих доках було знищено великий десантний корабель і, відповідно, підводний човен. Варто говорити про те, що це вже 3-й великий десантний корабель, знищений Збройними силами України. Попередні успішні атаки – це акваторія Бердянського порту і, відповідно, акваторія Новоросійського порту. Мовиться про те, що у Російської Федерації обмежена кількість великих десантних кораблів. Таким чином, знищення, власне, чергового десантного корабля зводить практично на нівець питання проведення широкомасштабних десантних операцій на українському узбережжі, зокрема в районі Одеса, про що неодноразово повідомлялося. Тобто ми створили передумови для захисту власних територій від десантних операцій противника. По-друге, знищення підводного човна, який використовувався для нанесення ракетних ударів по території
України. Це значно знов-таки послабило позиції російських військ, зокрема Чорноморського флоту. Але головне, давайте говорити про те, що знищено ці дві одиниці в сухих доках. Тобто зараз те, що залишилося від цих двох плавзасобів, а їх треба порізати на металобрухт, забрати їх звідти, це паралізувало роботу основного ремонтного підприємства як мінімум на декілька місяців. Тобто у росіян немає можливості наразі ремонтувати свої плавзасоби, те, що називається Чорноморським флотом безпосередньо на цьому підприємстві. Величезна перемога. І плюс давайте говорити про те, що вирішено питання, власне, і саме, скажімо так, можливості подальших нанесень ударів по місцях базування Чорноморського флоту. Тобто ми наочно продемонстрували, що система протиповітряної оборони росіян не дієва. І наразі у росіян стоїть питання, куди діти Чорноморський флот. Вивести в Новоросійськ не вирішення. Ми і там їх фактично можемо успішно топити. Це показали успішний характер атаки безпілотниками морського базування. Відповідно, постане питання, скорше за все, виведення частини кораблів в акваторії вже Середземного моря. А це, ще раз підкреслюю, вже знижує можливості нанесення ракетних ударів по території України. Бо траєкторія нанесення буде пролягати над країнами НАТО. І навряд чи країни НАТО дозволять безперешкодно російським засобам ураження, скажімо так, влучати по території України через повітряний простір своїх країн. Якщо можна, пане Дмитре, ваш аналіз, які позиції нашого противника на південному напрямку, зокрема Запорізька область та на Сході? Давайте по Запорізькому напрямку. Попри всю критику західних ЗМІ щодо українського контрнаступу, варто говорити про те, що наразі Збройними силами України прорвана перша лінія оборони. Бої в районі роботи на Новопрокопівки засвідчили те, що наразі стоїть питання прориву другої лінії оборони, так званої лінії Суровікіна. Позиції росіян на цьому напрямку досить проблематичні. Вони це самі прекрасно розуміють, тому йдеться про перекидання оперативних резервів з інших ділянок фронту. Зокрема, в район роботи на перекинута 76-ту повітряно-десантну дивізію, місце постійної дислокації зі Сватівського напрямку, тобто послабили тиск на Куп'янсько-Лиманському напрямку, який вважається ключовим для росіян. І щоб якось утримати лінію оборони на Запорізькому напрямку, перекинули найбільш боєздатні підрозділи. Але спроба росіян атакувати з підрозділами 76-ї повітряно-десантної дивізії по флангах українських захисників в районі Роботина нічим не мала ніяких негативних наслідків для ЗСУ. Натомість застосування ЗСУ касетних боєприпасів привело до чисельних фактів загибелі особового складу цієї елітної в розумінні росіян дивізії. Друге. Перекидання в район Вербове підрозділів 7-ї дивізії повітряно-десантних військ з Херсонського напрямку. Тобто мовиться про те, що вони оголили фронти на Херсонському напрямку, намагаючись стримати успішний характер дій Збройних сил України. Та сама ситуація. Причому примітно про те, що про факт перекидання права справа організації, яку очолює, повідомила, скажімо так, за тиждень до появи офіційної інформації британської розвідки. Британська розвідка потім підтвердила, власне, цю інформацію про перекидання цих підрозділів. Але менше з тим, по Запорізькому напрямку, в районі Новопрокопівки Збройні сили України взяли під свій контроль панівні висоти. Це дозволяє тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Запорізької області, включно з Токмаком. До Токмака трохи менше 18 кілометрів. Це основний логістичний хаб окупантів і плюс ключовий пункт оборони. Тому, скажімо так, є підстави для стриманого оптимізму в моменті подальшого просування Збройних сил України, особливо на тлі останніх рішень Рамштайну. Там нарешті врахували наші потреби в інженерній техніці розмінування, відповідно засобах ураження, снарядах, танкових, артилерійських і, головне, касетні боєприпаси.
Друге питання ви Бахмут задавали, так? Так, східний напрямок, фронт, ви вже частково Куп'янський напрямок розказали, то давайте про Бахмутський напрямок. Давайте по Куп'янському додамо, що намагання російських окупантів прорвати українську оборону в районі Куп'янська, зокрема Синьківки, знов-таки не мали практичних успіхів. Були часткові тактичні успіхи просування в лісосмугах поблизу населеного пункту Синьківка, але за рахунок передислокації оперативних резервів і вміло побудованої ешелонованої оборони наразі просування окупантів зупинено. Намагаються атакувати на Сватівському відтинку в районі Новоєгорівки, там бої за панівні висоти. Основна ціль окупантів – вихід на відповідно оперативний простір з метою розширення зони присутності. По Бахмутському напрямку є вже не тактичні, це стратегічні успіхи Збройних сил України щодо деокупації українських територій. Звільнено Андріївку і Кліщіївку. В чому їх значення ключове? Кліщіївка це панівні висоти, які дозволяють Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території Донецької області. Це мовиться не тільки найближчі населені пункти, але й відповідно російське угрупування зосереджене в самому Бахмуті. Плюс Кліщівка, Андріївка на роздоріжжі, тобто прикривають основну логістичну складову окупантів, це траса Бахмут-Горлівка, яка наразі під повним вогневим контролем з боку Збройних сил України. А це серйозні проблеми для окупантів, бо немає можливості підвезення БК, проведення ротації, вивезення поранених та все інше. Тобто створюються передумови для подальшого успішного просування Збройних сил України і флангового охоплення російського групування, зосередженого в самому Бахмуті. Зауважу, на Бахмутському напрямку зосереджено до 50 тисяч особового складу окупаційних військ. Там збірна солянка, повітряно-десантні війська, загони кадирівців, плюс так званий другий армійський корпус квазіутворення ЛНР. Крім власне Кліщіївки і Андріївки, є успішні дії Збройних сил України в районі Курдюмівки і Озарянівки. А це вже нависання на так званої Горлівської агломерації противника. До Горлівки трохи більше 20 кілометрів. Це ключовий так само транспортний хаб і відповідно промисловий центр окупованих територій Донецької області. Тобто тут знову можемо констатувати успішні дії Збройних сил України. До речі, це проаналізований характер контрнаступу ЗСУ наочно спростовує інформацію західних ЗМІ, зокрема Нью-Йорк Таймс повідомляли про те, що події на лінії фронту комусь там на Заході нагадують події Першої світової війни, охопний характер війни. Про що ви мовите? Якщо йдеться одночасно про наступ Збройних сил України, як мінімум на 4 ділянках фронту, про який охопний характер війни і порівняння з Верденською битвою взагалі не сумісно. Тобто мовиться про те, що на Заході штучно протягом останніх 2 місяців формували хибну думку західного виборця з приводу неуспішності наступу Збройних сил України. Відповідно, так званих чисельних втрат в важкій бронетехніці особовому складі. Але як потім з'ясувалося, самі західні ЗМІ повідомили про те, що окупантам вдалося знищити лише 5 леопардів з 70, які були передані українській стороні. Причому ніхто не вибачився. Ніхто не вибачився за ті тези щодо величезної кількості жертв серед військовослужбовців Збройних сил України. Хоча самі визнали те, що Генштаб ЗСУ відмовився від так званого американського досвіду прориву лінії оборони, які передбачають чисельні факти загибелі особового складу. Тобто, з одного боку нас звинувачували, в тому числі Ілон Маск, ви пам'ятаєте остання заява, мінімальні просування при великій кількості. А з іншого боку, самі говорять про те, що ми відмовляємося від їх тактики і чисельних жертв. Так ви вже визначіться з пріоритетами критики Збройних сил України. Але показово те, що американські президенти, відповідно американські офіційні особи заявили про успішний характер українського контрнаступу. Як ви думаєте, а чому саме в західній пресі, яка вважається, тобто ту, на яку можна рівнятися, так, є оця критика українського контрнаступу, оце викривлення інколи фактів, неточність подачі, а навіть інколи й підстава
вибачте за таке формулювання, наших захисників, коли вони розказують про їхнє місце пересування, а потім наші оборонці попадають під щільний обстріл? Давайте говорити про те, що західні ЗМІ або напряму, або опосередковано використовуються російськими спецслужбами в моменті проведення інформаційно-психологічних операцій безпосередньо на території наших стратегічних партнерів. Ви думаєте, випадково була заява Маска напередодні проведення Рамштайну? Це формування громадської думки. Не випадковими була і заява Нью-Йорк Таймс з приводу того, що саме українська ракета С-300 уразила ринок в Константинівці напередодні Рамштайну, не наводячи жодної доказової бази. Для чого це робиться? Давайте згадаємо повідомлення правозахисної організації щодо можливості застосування української сторони касетних боєприпасів проти цивільного населення напередодні прийняття рішення щодо передачі Україні цих касетних боєприпасів. Це помилка? Ні. На місці західних спецслужб я би зайнявся цими питаннями щодо власне походження джерел інформації і відповідно перевірки можливої дотичності цих окремих кореспондентів з російськими спецслужбами. Мовиться про формування, ще раз пояснюю, це мовою спеціалістів називається активні операції, тобто формування громадської думки шляхом просунення певного контенту, причому контент проукраїнського характеру. Пане Дмитре, я вам дякую за ваш аналіз і за ваш час. Глядачам нагадую, Дмитро Снігіров, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт, був з нами на зв'язку. Дякую вам. Тримаємо стрій, віримо в ЗСУ. Це буде Україна. До зустрічі. Слава Україні!